До дня одного із найголовніших державних символів України у Смілі приурочили акцію під символічною назвою «Прапор єднає». Громадські діячі та волонтери молодіжного простору «Всі свої» організували і провели її вже шостий рік поспіль. Цього разу за традицією роздавали перехожим сині-жовті стрічки та, даруючи гарний настрій, вітали усіх зі святом. Акція має назву «Прапор єднає». Проводиться вона в декількох містах України. Почалася з 15-го року, досить проста. Ми робимо бантики з двох кольорів, жовтого і блакитного. Тобто кожен підходить і сам має змогу зв'язати собі бантик, такий, як йому подобається, і прищепити його на крокодильчик або на булавочку. Тобто така абсолютно така весела, класна, патріотична акція. Долучилися волонтери Центру журналістики та соціальних досліджень, допомогли організувати його депутати Смілянської міської ради. Кожен рік ми шукаємо якогось спонсора, хто нам допоможе. Це в один рік були підприємці, один рік це був директор машинобудівного заводу Олександр Сергійович Мелько. В цей раз і друзі мені допомогли. Приємно, що цього року до акції долучилися наші смілянські школи. Акція абсолютно аполітична, це просто вияв нашої громадської думки і позиції. Більшість перехожих, часто разом з дітьми, зупинялись ненадовго, аби взяти участь у майстер-класі та самим спробувати зв'язати зі стрічки символічний бант. Люди пишалися тим, що вони є українцями, і залюбки вітали оточуючих зі святом. Пользуясь случаем, хочу просто пожелати, поздравити всіх жителів нашого міста з цим праздником, провести хорошо ці вихідні, віддихнути, побути в кругу сім'ї, в кругу родних. І прекрасна погода, прекрасне настроєння. Всіх з праздником. Я побажала б Україні на її день народження з юбілеєм 30-річчя, щоб все було добре, щоб нарешті наша країна почала розцвітати, щоб більше лісів було, тому що зараз багато в Карпатах вирубають, розвитку, більше волонтерів, щоб допомагали людям. Шановні сміляни, від щирого серця вітаю всіх зі святом. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, всього-всього найкращого, мирного неба над вашими головами. І щоб в ваших сім'ях завжди був лад, завжди було благополуччя. Святом іще раз побажаю іще раз крепкого здоров'я. Друзі, вітаємо вас з 30-літтям незалежності. Желаю вам здоров'я, красоти нашої Сміли, щоб ми були бодрі, красиві. Я хочу привітати з Днем Незалежності нашу любиму Україну, наш великий і прекрасний город Сміла. Хочу побажати мирного неба, яркого сонця, зеленої спілої пшениці, щоб у людей був достаток. Всього самого найкращого і жінкам море квітів, орхідей, роз, полі ромашек, васильков. І щоб у людей був достаток, щоб були гідні пенсії, гідні зарплати, і щоб вся родина у всіх була разом і завжди вона була здорова і щаслива. З Днем Незалежності, Україно!